Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, їй за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне, українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій, за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь. Тобі я дякую, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ти борешся за наше майбуття, а я до сліз пишаюся тобою. Горджуся так, що серце завмирає, я ледве вимовляю ці слова. Не тільки в мене, лиш душа ридає, ти знаєш, з нами плачуть небеса.